Заходимо в мій лайф. Вводимо свій мобільний номер. Вводимо суперпароль. Отримати суперпароль можна, надіславши SMS з текстом «Пароль» на номер 123. Входимо в персональний кабінет. Функції. Управління рекламними повідомленнями. Ставте лайк, якщо відео вам сподобалось. Пишіть цікаві коментарі. Та підписуйтесь на мій канал. З вами був Алексіо Десічкаріні. Будьте веселі та здорові. Нехай щастить!